Міжнародний досвід вивчається як і головним управлінням питань надзвичайних ситуацій в сусідній Польщі, переймається і напрацювання впроваджується в нас на Хмельниччині. В області триває робота щодо створення місцевої пожежної охорони, так і добровільних пожежних дружин. На даний час в області зараз діє 84 добровільні пожежні дружини та 90 підрозділів місцевих пожежних команд. Ця робота надалі триває, і якщо всі населені пункти будуть забезпечені власними пунктами добровільних пожежних дружин, пожежна безпека громад стане більш безпечною. До Наєвецькому районі відбувся запуск першої в Україні мережі добровільних пожежних дружин. У 38 населених пунктах району, тобто в кожному населеному пункті, запрацювала пункт добровільної пожежної дружини. Загалом за 2018 рік в Дунаєвецькому районі виникло 47 пожеж. З них 24 пожежі було ліквідовано із залученням членів ДПД. Так, завдяки оперативному і вчасному залученню особового складу ДПД вдалося врятувати від знищення вогнем приміщень, транспорту та майна на суму понад 4 мільйони гривень.